Напередодні 37-ї роковини Чорнобильської катастрофи, 25 квітня, в загальноміському бібліотечному інформаційному центрі відбулася зустріч «Чорнобиль. Біль пам'яті». Згадували про аварію та місто Прип'ять. Учасники ліквідації аварії на ЧАЕС та прип'ятчані. Слухали представники громадських організацій, міської влади, молодь, міста. Все почалось з хвилини мовчання, якою вшанували світлу пам'ять загиблих при ліквідації аварії, а також загиблих на війні. І ці події і змінили наше життя, розділивши все на до і після. Чорнобильський біль залишається в нашій пам'яті. Він живе і буде жити доти, доки живемо ми з вами. Сьогодні ми зібралися тут, аби пригадати ті події. Чому так сталося? І чи взагалі могло б так бути, аби цієї аварії не було? Сьогодні ми будемо згадувати історії людей, які стали захисниками, які стали справжніми героями. Ми будемо згадувати ті історії і почуємо тих людей, які ми по праву можемо вважати нашими героями, що живуть поряд з нами. І вони зараз, живі свідки, можуть розказати, як це було. Зустріч розпочалась з діалогу з молоддю, яка відповіла на питання, а що вони знають про Чорнобильську аварію. А живих свідків тих подій 1986 року, учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, колишні працівники станції та жителі міста Прип'ять емоційно згадували. Олександр Забінченко працював на ЧАЕС з травня 1974 року. Пускав перший блок, згадував, як у перші дні після аварії викачували воду з кабельних тунелів. Перший день. Все станционники, все вышли на работу, все. Но когда была эвакуация, я получил от Зиненко, Царство ему небесное, задание собирать людей на работу. Я вам скажу, 600 человек электроцеха, нас осталось 150. И когда разделили на две вахты, получилось по 75 человек. И отсюда и все, ну, не буду говорить, болячки, неприятності. Володимир Комаров, коли їхав на зміну вранці 26 квітня, про аварію чув, але особливих ознак аварії не бачив. Але коли всіх, хто приїхав, провели через медкабінет і видали таблетки, відразу стало ясно, що аварія серйозна. У руководства була задача как-то удержать там третій блок, щоб його розхолодити і все прочее, а там уже вода помарзала, летіла і все прочее. Я вспоминаю, як команда на поре пена не работает приборы, надо срочно установить манометр, посмотреть. Саша Шаров, у нас дежурный электрослесарь со второй очереди, пошел, дозиметриста ему показали как-то какой там фонд, что приборы зашкаливают. Он вернулся, сказал, я не пойду. Алексей Иванович Бибиков, я ему говорил, не ходи, кому нужен тот прибор? Алексей Иванович, это начальник смены, мой коллега. Вот. Он пошел, установил этот прибор, вернулся. На следующий день мы узнали, что его ночью уже вертолетом отправили, потом самолетом в Москву, в шестую клинику. Вот. А мы пускали первую машину. Вот. Потому что стране нужна была электроэнергия. Більшість працівників ЧАЕС хвилювалися і, коли згадували той день, переходили на російську мову. Тоді, в 1986-му, вона була основною мовою спілкування як на ЧАЕС, так і у Прип'яті. І, до речі, згадували багато кумедних епізодів. Так Анатолій Касьянович Сухецький увечері у другу зміну у п'ятницю 25 квітня проводив з бригадою заміри на вентиляційній трубі на даху 4-го енергоблоку, а міг там і залишитись. На всю ніч. Бо коли повертались, то виявили, що двері на даху зачинені. Металлическая дверь, через которую мы туда вылазили на крышу, а с крыши уже по лестнице наверх, закрыта на замок. И, так сказать, там крупными буквами написано, ключ находится у начальника смены. Как хочешь, так и это. Пришлось по пожарной лестнице, там в одном окне мы заметили промуха приоткрытую. Открыли ее сильнее, перебрались. Определенные сложности были, но у нас Ровенских все знают. Лилипут маленький был, мы его туда передали, он приоткрыл сильнее, передали приборы, все, и благополучно вернулись домой. А на следующий день я собирался сажать помидоры на дачу, на красочку. И, так сказать,
Поехал заправить машину бензином. Еду, дорога полита чем-то пенным. Вот. Ну, я решил, что это пожарники разлили все. И, думаю, не нашли другого места, оно же брызжет на машину. Заправился, ну, там на заправке мне сказали, что авария на станции. Ну, я так особо не поверил, что серьезная авария. Вот, потому что, думаю, может, проверяли клапана, вот эти хлопки. Кто же его знает, кто их слышал, как их воспринял. А Валерий Дмитрович Дмитриев 25 квітня копав картоплю, а вранці 26 квітня був у селі і вирішив зранку призвонити на ЧАЕС. Пішов шукати телефон. Знайшов телефон в медпункті в селі, дзвоню в Чорнобиль, там така зв'язка. Я кажу, я такий старший інженер відділу ядерної безпеки, мені потрібно зв'язатися з станцією. Она помолчала, говорит, я вам скажу секрет, запрещено абсолютно всех подключать. Поэтому, если вам нужно быть на станции, выбирайте сами, если вам это нужно будет. Дуже цікавим та пізнавальним були спогади про аварію Миколи Олександровича Штейнберга, який після аварії з травня 1986 року був головним інженером ЧАЕС. До бібліотеки він подарував книгу, яку написав у співавторстві з Георгієм Копчинським «Чорнобиль. Про минуле, теперішнє і майбутнє». В ній він описав причини аварії. На сьогоднішній день цей документ написано от в 11-му году, пройшло скільки? 12 років. Ні одного реального замечания по этой книге у нас нет. 3 года тому назад или 4, я уже, наверное, ошибаюсь, я выдержал трехмесячную борьбу в одиночке. Ну, не хочу сказать нехорошие слова, с командой российской, в том числе создателями этого реактора, и никаких официальных опровержений того, что изложено здесь, нет до сих пор. Розповів Микола Олександрович про понад таємність. У 70-х роках документи приходили не до Прип'яті, а... Присылали документи з дуже цікавим адресом, коли в 72-му році, 15-го мая, Політбюро дало ім'я Янова, хотіли дати. Ми справили на Прип'яті, що Янов було польське ім'я, Політбюро його, не, так сказати, не могло одобрити. То після цього письма приходили так. При-5. Ну, як почтовий ящик. Это я не смеюсь. Это реально было так. Його версію причин аварії невідомо повністю. Це справді унікальні спогади. Крім того, це цікаво. Основу для этого реактора составляли, если начать издалека, реакторы наработки плутония. Они работали, так сказать, на воде. Значит, там была одна фаза. И конструкционные материалы были тоже другие. Был алюминий и так далее. Здесь произошла катастрофическая ошибка, с моей точки зрения, создателями аппарата. Они перешли на две фазы, если так глубоко заглядывать. Они изменили решетку расположения топливных каналов. И реактор оказался чрезвычайно переохлажденный. Ну, это так, физики знают, о чем идет речь. Были допущены большие ошибки, в этом отношении сходно. К сожалению, те расчетные инструменты, которые были, на них не обратили внимания, но они не позволили детали понять. И кто-то должен был влететь. Первые летели 30 ноября 1975 года. Я оказался на той смене стажером на Ленинградской АЭС. Они поймались первые, но тогда это все закончилось только разрушением нескольких каналов. Ну, так сказать, ждали как-то. Это было начало эксперимента, да? Это не эксперимент, это было просто подъем мощности блока после ремонта. Было неудачно, они получили АЗ-5, подхватывали блок при недостаточном запасе реактивности. Ну, я говорю, это техника, я думаю, что она сейчас не нужна. Они нарвались на эту неприятность и получили разрыв одного из каналов, перегрев и разрыв. Мы влетели по полной, то, что называется. Я одно могу сказать, когда много дискуссий. Я себя тоже отношу к виновникам аварии, потому что при всех своих знаниях, при опыте работы, мы не дошли до конца, не поняли вот эти те особенности этого аппарата, которые рано или поздно должны были сказать. Сработала вот эта психологическая часть, этого не может быть, потому что этого не может быть никогда. И никто из нас, кто поймал первые вот эти эффекты и видел руками и пальцами на ключах, не довели до конца, не додумали.
Она рано или поздно где-то бы произошла, она произошла у нас. Вот это было неизбежно. Это было неизбежно. Там все эти обвинения, которые были, так сказать, они все провернуты в этой книге. То есть это все доказано. И я хочу сказать, наверное, это кощунственно, все операторы погибли. К высокой радости прокуратуры и суда. Потому что доказать их виновность было бы нельзя. Надо было бы перевернуть. Руководителей всегда можно обвинить, там проблем не существует. Придумали, что это пожароопасные предприятия. Ни в одном проекте это не записано. Придумали, ну, масса таких вещей и так далее, для того, чтобы как-то подтянуть. Руководитель всегда виноват. Это автомат, тут нет. Но операторов осудить было нельзя. Там ни одно заказательство не работало. И поэтому они, я так понимаю, перекрестились, когда ребят там в течение месяца никого не стало. То есть это реалии этого дела. Я еще раз говорю, что то, что изложено в этом документе, она на сьогоднішній день ніким не опровергнута. У квітні 1986-го Микола Олександрович працював на Балаківській АЕС. І про аварію дізнався з телефонної розмови. Я, як звичайно, дзвонив начальнику зміни, начальником зміни працював. Парень з цеха, яким я тут руководив, значить, він доложив ситуацію по першому блоку. Все нормально, блок працює повно, а потім произнес фразу. У наших ребят неприятності. Был взрыв, двое погибших, запрещены переговоры. Все это было понятно. Потом началась уже, так сказать, обычная бытовая жизнь. То есть мы получили информацию, что водород, проверьте водород везде, включая квартиры. Значит, и быть готовым к приему загрязненных персонала и оборудования. Слово героев, оно появляется потом. И слово «герой» произносит не тот, кто работает. Тот, кто работает, он делает свое дело. Если человек не умеет работать, он никогда не станет героем. Вот это первый, так сказать, момент. Никто себя там, кто выполнял работу, не считал, что он выполняет подвиг. Он делал свою работу. Так, как он ее может делать. Количество людей или процент людей, которые покинули, там говорят, бежали, да, то были единицы. Вспоминать эти фамилии я не хочу. Коли в травні 1986-го він повернувся на ЧАЕС, то перше, що його вразило у таборі Казковий, де тоді жили працівники ЧАЕС, величезна кількість маленьких оголошень на вході. Тут, мабуть, треба нагадати, мобільних телефонів тоді ще не було, та й дротовий зв'язок був не зовсім доступний. Коли ми зайшли на територію лагеря, Іленець, ми от йдемо по лагерю, я як-то повернув голову вправо забор, пам'ятаєте, да? И он есть заклеен бумажками. И я что-то это самое, думаю, что висит. Подошел, а там надпись. Знаю, где находится семья таких-то. Таких-то можно найти по такому. Или кто-то пишет. Да, сообщите то-то, то-то. Конечно, это такой был удар по интеллекту. Хотя вроде я готов был, потому что в Иванкове, когда мы остановились, я вышел из автобуса. В автобусе мы везли там нас аппаратуры. С ней приезжал со своими специалистами. И мы с Тарасом ехали. Я не успел даже ничего сообразить, у меня бросились две девчонки. Голодные все-таки. Я потом только узнал, что это жены вот моих машинистов. И они мне: найдите вот наших ребят, сообщите, что мы в такой-то деревне и так далее. И мы будем их ждать до следующего утра, если они могут, или кто-то из них приехать, увидеть нас такая. Ну, ребята нашел, они, так сказать, пересеклись. Вот это, конечно. И такие же вот бумажки висели на столовой, кто помнит, да, все эти вещи. А дальше рассказывать о каждом конкретном деле, то, что вот, наш коллега, так сказать, по дозиметрическим делам, масса вопросов. А когда было принято решение взвалить на станцию всю дозиметрическую службу по зоне, кроме объекта Дмитрия там они вели сами, а нас навалило десятки министерств, все прочее. Ну, просто людей набрать на это дело. Это была совершенно кошмарная работа. И его побажання Славутичу и Славутичанам. Понимаете, Славутич для всего мира связан с именем Чернобыль. А Славутичу надо развиваться. Надо расти. Продумайте как. Вот нам в свое время как-то с Владимиром Петровичем это дело не удалось. Ну, помешала ситуация. Чернобыль
вот должно остаться как памятник. Память никогда не уйдет, и помнить всегда будут, и никто не будет прощать то, что было там и так далее. Но для будущего, для этого уже бизнес. Вот сельскохозяйственный район. Здесь же можно колоссально создать предприятие по производству продуктов не только для себя. Но покупать никто в мире не будет. Там будет стоять слово «Чернобыль». Но надо вот очень четко, вот это задача города, понять, на чем сработать, мне так кажется, чтобы слово «Чернобыль» это было памятник того, что было, и то, что преодолели. Но не все время к этому возвращаться. Вот нужна новая эмблема, новая задача, целью города. Иначе город сам себе будет препятствовать в развитии города и в развитии бизнеса. Міський голова Юрій Фемічев уклінно подякував ветеранам Чорнобиля за героїзм, бо вони захищали світ не від мирного атому. Бо наслідки цієї катастрофи тоді ніхто не усвідомлював. І сьогодні, мені здається, ще багато хто не розуміє, які могли бути, якби не ці герої. Тому вам велика-велика всім подяка, низький земний уклін і міцного здоров'я ще багато-багато років. Живіть, будь ласка. Дякую. А про сучасні виклики ніхто не розумів, що тоді робити. Це було вперше і дуже важко. Так само, як ніхто не розумів 24 лютого минулого року, що робити тут. Бо це було вперше, було незрозуміло і вкрай важко. Сьогодні ми вже бачимо наслідки і цієї катастрофи, катастрофи людських відносин. Війни, справжньої війни, коли до нас прийшли з війною. Наслідки ДЧС сьогодні дуже зрозумілі. Нема логістики. Люди їдуть по 6-8 годин, в залежності від того, чи працює якийсь міст, чи його залило. Живуть там, в непростих умовах, і сьогодні в непростих умовах. Місто від цього точно втрачає, бо ми щонайменше 500 людей в місті просто не бачимо. Їх одночасно тут немає. Одні поїхали, інші приїхали. Але 500 мінімум немає постійно. Вони ввечері не повертаються додому, не йдуть в магазини чи в кав'ярні. Славутич втратив 500 людей через вахтовий метод. Те, що Славутич, як ви казали, корабель Славутичський, все подолає, 100%. Бо за мною фото. Це не картина, це фото. Це фото, як люди зустріли ворога зброєю на танках, БТРах, КАМАЗах і тіграх. З прапором в руках, без зброї, вийшли і захистили місто. У нас нема жодних ризиків втратити місто з такими людьми. Жодних. А попереду ще багато роботи. Дуже багато. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Іншого варіанту вже просто немає. Ну, це стало зрозуміло буквально через декілька тижнів після вторгнення повномасштабного. Бо не можна утримувати в окупації країну, яка готова чинити опір. А ми готові чинити опір. Але економічна модель міста буде змінюватися. 100%. Ми розуміємо, що Чорнобильська зона, робота в Чорнобилі, атомремонт-сервіс – це наші пріоритети. Вони будуть залишатись такими на багато років, бо ми є професіонали. Але разом з тим ми маємо повертатись до вже пройдених і отриманих результатів, як подолати ці соціальні наслідки, коли у вас нові виклики. Закриття Чорнобильської АЕС. Той виклик, який Славутич подолав, подолав завдяки механізмам, які впроваджені були тоді. Спеціальна економічна зона дала робочі місця. Сьогодні Славутич потребує нових робочих місць, як ніколи. Як ніколи. Нам треба люди. Люди готові приїздити до Славутича. У нас сьогодні люди з інших регіонів України. Не лише Енергодар, не називаю міста, бо їх достатньо багато. Більше тисячі переселенців в Славутичі. Здавалось би, кордон недалеко, а люди тут. Але їм треба робота, в першу чергу. Все інше в нас є. У нас є садочки, школи, лікарня, потроху оговтуємось, наводимо лад там, маємо обладнання, будемо ще додавати. Але треба робочі місця. Тому ми маємо повертатись до вільної економічної зони, до залучення коштів в Славутич. І з цим ми будемо працювати найближчим часом. Іншого виходу просто немає. Учасники програми, колишні припічани Лілія Хайруліна, Олександр Демідов, поетеса Любов Василевська у своїх розповідях, віршах, відео передали свої щемні історії 37-річної давнини про світло міста
Прип'ять. Так Лілія Хайруліна закінчила свій виступ віршами учасника ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Володимира Шовкашитного про Прип'ять. Ми птиці одного гнізда, но нас по свету розбросало, а наша скорбна звезда на тихо Прип'ятью сияла. Нам снег ложиться на листи, и душу заметает вьюга. Нам не изжить своей тоски, по ней в толпе найдем друг друга. Мы потеряли свой покой, нам город пережить осталось, а дети просятся домой, где кукла на окне осталась. Прип'ячанин Олександр Демідов розповів про колектив будинку культури «Енергетик» та про унікальну дискотеку «Дисон-2», до речі, одну з кращих в Україні на той час, та єдину в світі, яка в 1986-1988 роках працювала в зоні підвищеної радіації та займалась організацією культурних програм для учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Учасники програми побачили унікальні кадри, зняті Прип'ячанином Михайлом Назаренко, про те, як проходили дискотеки у травні 1986 року в піонерському таборі Казкової, де тоді жили працівники ЧАЕС. В фіналі знову лунали вірші учасника ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Володимира Шовкашитного про аварію. Горілний блок, пожар і ток, епохи лжи, продукти розпада, при многолітнього вранья, лежать на мітинському ребята, що вірили всьому, як я, як ти, як он, як всі ми вместе. Нам сладок був елейний дим. Но был пожар, и долгом чести вдруг стало сердце молодым. Закрыть дремавшую державу, в нас болью совесть пробудив. Который раз посмертно славу и скорбный строй седых могил во искупление ошибок ты сыновьям дала страна. Над полем горя вечер зыбок, карает душу тишина. Горел не блок, не только блок. Пожар и ток, урок жестокий, не дай нам Бог таких уроков. Не дай нам Бог таких епох. У фіналі зустрічі всі учасники зібрання поставили свої підписи і закликали всю громаду Славутича підтримати звернення до українських і міжнародних інституцій сприяти визволенню з російського полону 131 військового службовця ВЧ-30-41.